Тему працевлаштування обговоримо з нашим гостем. До ефіру доєднується Максим Пилипенко, директор з комунікації сервісу Work.ua. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю вас. За даними Державної служби зайнятості, на початку року в Україні зареєстровано на 37% менше безробітних, ніж минулого року. Ситуацію пояснюють тим, що багато людей покинули країну. А які ще фактори впливають на зниження кількості безробітних? Як вона може змінитися цього року, на вашу думку? Так, справді, багато людей виїхало з України. Крім того, значна частина людей зараз боронить нашу країну, захищає, тому працездатне населення зараз захищає Україну. Ми бачимо по власній статистиці, що десь на 10-15% менше з'являється нових резюме на сайті, тож можемо говорити про те, що справді робочого населення менше. Відносно того, як ситуація буде розвиватися далі, ми зараз бачимо позитивні зміни на ринку, кількість вакансій зростає, відповідно більше людей отримують роботу. А скажіть, будь ласка, а якщо кількість зростає вакансій, які це вакансії передусім? От чи можете ви виділити якісь, можливо, групи професій чи напрямки? Так, по вакансіям це продавець, менеджер з продажу, водій, бухгалтер, кухар. От ці вакансії. Якщо говорити про сфери, то це сфера обслуговування, роздрібна торгівля, адміністрація, от такого роду вакансії. Чи означає це, що український бізнес, навіть релокований, якось стає на ноги і приходить до тями? Звичайно. Якраз перший місяць року він зазвичай показує менші показники, тому що сезон тільки починається. Але ми помітили, із перших днів місяця активність і шукачів, і роботодавців, вона зросла і от показує рекорди стосовно вакансій. Ще хочу відмітити, що в січні рекордна кількість вакансій зафіксована. Минулого року рекорд був у жовтні і становив 56 тисяч вакансій, а от у січні ми вже наблизились до позначки 60 тисяч вакансій. Угу. А чи існують, чи бувають зараз вакансії, які залишаються без попиту? Тобто пропозиція є, а ніхто не пристає на неї? Так, ми можемо говорити про меншу конкуренцію на такі вакансії, і сюди відносяться вакансії із медичної сфери, це лікар УЗД, офтальмохірург, отоларинголог, і сюди б ще додав я електрослюсар і гірничий. На ці вакансії менша конкуренція шукачів. А чи можу я вас запитати про рівні зарплат в Україні? Чи велика розбіжність між високими і низькими зарплатами? Які взагалі професії, посади оплачуються найбільше, які найменше? Так, ми слідкуємо за показником середньої зарплати по Україні, і вона минулого року і в січні цього року становить на рівні 15 тисяч гривень. Тобто змін по середній зарплаті по Україні ми не спостерігаємо. Але є різниця регіональна. Для прикладу, в Київській області середня зарплата становить 17,5 тисяч гривень. Якщо ми подивимось по сферам, де зарплата зростала, то я б сюди відніс сільське господарство, тут найбільше зростання було, до 20 тисяч гривень середня зарплата. Пов'язано передусім з тим, що вже зараз ми бачимо по своїй аналітиці, що сільське господарство активізувало пошук, підготовка до сезону йде. Якщо говорити про професії, де найбільше зросла зарплата, то я б тут відмітив водій-міжнародник, де зарплата станом на початок 2022 року складала 30 тисяч гривень, а в січні 23-го року ми вже бачимо зарплату 41,5 тисяч гривень. Угу. А скажіть, пане Максиме, а ви спостерігаєте, чи можливо ви можете якось
порозмірковувати на цю тему. Яким чином взагалі змінюється, що називається, картина, так, от ринку, картина світогляду українців? Чи може бути таке, що, ну, ви знаєте, що якийсь час тому всі хотіли, значить, бути юристами, потім всі хотіли бути дизайнерами. Зараз ви згадали про те, що зараз активний пошук веде сільське господарство. Ну, і ми з вами знаємо, що Україна таке аграрна країна, і зараз і зерновий коридор налагоджений, і ми експортуємо зерно попри війну. Чи може бути таке, що у українців якось, ну, знаєте, зміняться пріоритети, чи, ну, якось люди розслабляться, перестануть хотіти бути дизайнерами, а захочуть піти, ну, наприклад, сільське господарство? Таке питання трошки довге. Ви знаєте, ми помітили в перші місяці повномасштабного вторгнення, коли ринок праці обвалився і кількість вакансій стало меншою, ми бачили, коли юрист міг іти працювати оператором кол-центру, або маркетолог міг працювати водієм. Такі були випадки, коли потрібно було змінювати професію для того, щоб мати якийсь дохід. Зараз, коли кількість вакансій зростає, і конкуренція шукачів падає, це говорить про те, що люди можуть повертатися, ну, можуть працювати за тими професіями, які в них є. Проте тренд, який ми спостерігаємо, це необхідність бути готовим до навчання, перенавчання і постійно розвиватись у своїй професії. І найцінніші, мабуть, знання, які б я виділив, які важливі для будь-якої професії, це знання англійської мови, пов'язано з тим, що наш ринок, наша економіка більше в сторону заходу починає орієнтуватися. І англійська мова – це мова спілкування в бізнесі. Ну, зрештою, у нас держава запустила минулого тижня службу, яку державну, завдяки якій можна тестуватися і потім навчатися англійської мови безкоштовно, наскільки я розумію. Але справа не в тім. Ви торкнулися зараз дуже важливої теми. Ви, як людина, яка працює в цьому бізнесі, ви точно розумієте щось про майбутнє цього ринку і про те, які професії в майбутньому і які властивості чи можливості людини будуть задіяні в майбутньому. От зараз ви згадали дуже важливу річ – вміння вчитися нового. А це дуже важливо. Всі, хто торкається цього питання, кажуть, що це важливо для майбутнього, це найважливіша властивість людини взагалі на ринку праці. Які тенденції, які професії будуть трохи відходити, які професії будуть набувати популярності? Ну, тому що, знову ж таки, повернуся до дизайнерів, та зараз це вже робить штучний інтелект, багато чого, так? А де місце людині? Дивіться, тут ключовий момент, коли ми говоримо, що потрібно вчитися і розвиватися постійно, це не означає, що потрібно сідати за книжки чи йти в університет. Це означає в наших реаліях просто рухатись вперед далі. Існує навіть такий жарт в інтернеті, що відключення електроенергії навчило українців тайм-менеджменту краще, ніж книжки чи коучі. Тож, в існуючій ситуації, коли ми рухаємось вперед, коли ми знаходимо роботу, працюємо, ми вже вчимось чомусь новому. Зараз багато сервісів повідкривали курси, де можна навчатися безкоштовно, у тому числі. Відносно професій, які точно будуть в нашій країні затребувані, це професії будівельної галузі, це професії медичної сфери. І, ну, поки що, так, є приклади, коли штучний інтелект десь може замінити людину, якісь функції, які виконує людина. Проте це перспектива довготривала. Зараз ми говоримо про те, що, ну, є можливість працювати навіть дизайнером, є вакансії, тобто беріть, учіться і працюйте. І важливо, звичайно, вчити англійську мову, тому що англійська дозволяє працювати не тільки в бізнесі в українському, а й, знаходячись в Україні, працювати на міжнародний бізнес і приносити, якби, дохід, кошти залучати в Україні. Пане Максиме, повністю з вами погоджуюся. Дуже вам дякую за ваш час і за цю розмову. Це Максим Пилипенко, директор із комунікації сервісу пошуку роботи work.ua. Дякую вам і гарного дня. Гарного дня.